Даїшник потрапляє на той світ. Його зустрічає архангел і каже: «З одного боку багато грішив, треба б тебе в пекло. З іншого боку, скільком людям життя врятував, можна було б і в рай. А ти сам-то як думаєш? А можна мені тут, на перехресті, залишитися?» Чоловік дружині. Уявляєш, вчені з'ясували, що чоловік на день вимовляє 4000 слів, а жінка – більше 8000. Дружина кричить з кухні: «Це тому, що вам, трясця, все по 2 рази треба повторювати». Чоловік: «Що?» Одна подруга каже іншій: «Давай сходимо до лазні і чоловіків запросимо». Друга погоджується. А що, дівчатка дорослі, вільні. На другий день одна іншій телефонує й каже: «Лазню замовила, все чудово, запросила 64 чоловіка». Друга: «Скільки?» «Ну, половина з них не прийде, це ж чоловіки». «Але ж 32 залишається, що з ними робити?» «Господи, як пляшку на столі побачать, то половина від неї й не відлипне». «Але 16 то наші?» «Послухай, сама розумієш, ближче до справи з'ясується, що половина з них геї». «Але навіть 8 чоловіків для 2 – це сильний перебір». «Розумниця ти моя, на жаль, половина виявиться імпотентами». «Послухай, але нас 2, а чоловіків 4. Набіса». «Знаєш, я ось що подумала. Ми попаримося, вип'ємо, розслабимося, а раптом по другому разу захочеться». Чоловік проводжає дружину на вокзалі. Вона їде на відпочинок, на Кавказ. «Ну, ти там давай обережно, зрозуміла?» Зрозуміла. Давати обережно. Заїхав богатир в село. Жителі села виглядали дуже нещасними, і тоді герой запитав: «Що сталося?» Староста: «У горах живе величезний дракон. Щотижня він прилітає і з'їдає одну з наших незайманих дівчат». Герой пообіцяв допомогти. І допоміг. Через 2 тижні дракон помер від голоду. Коваль тримає щипцями розпечену підкову. «Боже, яка вона гаряча!» – захоплюється селянин. «Та ні», – каже коваль, – «дасте 10, і я її язиком оближу». «Та буде вам, пожалійте свого язика». Але в передчутті незвичайного видовища селянин простягнув ковалю 10. Коваль облизав її і поклав у кишеню. Пішли 2 жінки на іподром. Вирішують, на якого коня поставити. В тебе який розмір грудей? 3, а у мене 2. Складаємо, ставимо на 5 номер. Виграють купу грошей. Вдома розповіли чоловікам. Ті наступного дня на іподром. Ти скільки разів за ніч дружину? Я 3, а я 4. Ставимо на 7. Переміг кінь під номером 2. Мораль така: не треба ля-ля. Ранкове шоу на місцевому радіо. У студію приходить СМС, хлопець пише: «Вже 3 місяці я живу з дівчиною. Вона просила подарувати їй кошеня. Я знайшов такого гарного, біленького, як вона хотіла, а вона передумала і не хоче брати його. Що мені тепер робити з твариною?» Ведучий: «Ну, я думаю, тварину слід повернути батькам, а кошеня залиш собі». Підписуйся на Веселого Козака!